Щонайменше 200 тисяч гривень благодійники фонду «Серце до серця» планують зібрати під час цьогорічної акції для обласної дитячої лікарні в Мукачеві. Торік кошти збирали на офтальмологічне відділення. Цього разу гроші підуть на закупівлю обладнання для дітей з вадами слуху, яким зможуть дообладнати сурдологічний кабінет. Кістковий телефон для об'єктивної діагностики до «Екліпси 15». Значить, модулі, які дозволяють вистраювати аудіограму по тим точкам, які буде виявляти стан слуху, той же самий об'єктивний прилад. Ноутбук з операційною системою для програмування слухових апаратів. Ну і саме головне, звісно, ми надіємося, що діти не пільгових категорій, які тепер не отримували слухові апарати. Наявність цих приладів суттєво покращить роботу і самих медиків, і допоможе маленьким пацієнтам. Адже батькам для обстеження чи лікування дітей не доведеться витрачати час та кошти на поїздку до Києва чи навіть за кордон. Це дуже накладно і важко батькам іти проводити обстеження чи в Київ, чи навіть за кордон. І це би було дуже добре, аби ми тут на місці обстежували діток, а також лікували. Не перший рік поспіль до акції долучається і керівництво краю. За дорученням голови Закарпатської ОДА, головам районних адміністрацій та структурним підрозділам надіслали листа з рекомендацією перерахувати певну суму коштів і таким чином теж взяти участь в акції. Як правило, можна навіть сказати, деякі структурні підрозділи, наприклад, чи то митниця, чи то, скажімо так, Служба безпеки, інші правоохоронні органи, а також деякі державні органи влади по частині центральних органів, а також управлінь, минулі роки перераховували навіть і одноденний заробіток. Що, як цього року спрацюємо, будемо мати надію, що на самосвідомість кожного керівника та безпосередньо державного службовця чи посадової особи, яка працює в органах влади. А координаційний центр благодійного фонду буде в Падіюні в Ужгороді. Саме туди запрошують усіх охочих долучитися до організації акції. Адже наразі фонду бракує щонайменше 10 волонтерів. Свою діяльність ми плануємо проводити на базі лідерів учнівського самоврядування, на базі активістів із студентського середовища. І думаємо, що зможемо активізувати цю роботу і допомогти у проведенні всіх акцій, які будуть плануватися даною організацією. Акція розпочинається з 20 квітня і триватиме до 22-го. Скриньки, куди можна пожертвувати кошти, будуть розміщені в медичних, торговельних та освітніх закладах. До того ж, волонтерів можна буде побачити і під час масових заходів. А щоб переконатися, що це благодійники «Серця до серця», громадянам варто звернути увагу на номер волонтера, що повинен збігати із номером скриньки на нижній її частині. Тож долучайтеся до акції, не будьте байдужими.